Івано-Франківський міський суд продовжив розгляд справи атовця Віталія Мельничука, якого підозрюють у побитті підлітка Юрія Перепічки. Мати потерпілого каже, 28 січня атовець безпідставно побив її сина. Натомість, за словами Віталія Мельничука, на його сина напали підлітки та побили його до втрати свідомості. Мова йде про школяра Юрія Перепічку та його компанію. Атовець спробував самотужки затримати і передати їх поліції. Саме тоді й трапилася сутичка. Сьогодні справу розглядали по суті. Прокурор Ігор Федорин зачитав обвинувальний акт. Мельничук підійшов до Перепічки та, будучи невдоволеним його поведінкою, на ґрунті раптово виникших неприязних стосунків, умисно наніс йому один удар долоною руки в ділянку обличчя, спричинивши Перепічці, згідно висновку експерта номер 54 судової медичної експертизи, тілесні ушкодження у вигляді закритого перелому кісток спинки носа із зміщенням відламків. Однобічного порушення функції носового дихання. Адвокат потерпілого заявила цивільний позов. Сім'я вимагає 50 тисяч гривень матеріальної компенсації. Мовляв, син переживає через цей випадок та не може повернутися до звичного для нього способу життя. Маємо Мельничука ухилитися від кримінальної відповідальності, щоб було добросовісне спілкування. Є сина з правоохоронними органами, йому доводилось переживати постійні хвилювання, піддаватися постійним стресам і спосіб. Мельничук нічого за весь час тривалося досудове розслідування, не вибачився за вчинення та не приймав жодних мір по відшкодування завданої йому шкоди. Обвинувачений Віталій Мельничук свою вину не визнає. Вам пред'явлено обвинувачення в тому, що ви умисно нанести легкі тілесні ушкодження, що спричинили незначну втрату працездатності потерпілого. Чи визнаєте свою вину вчиненому? Ні. Не визнає. Сьогодні заслухали потерпілого. Хлопець каже, того дня повертався від сестри і побачив біля своїх друзів чоловіка з жінкою, що сварилися. Підійшов до них, привітався. Натомість чоловік почав звинувачувати його у побитті сина. Підійшовши до мене, він говорив щось мені в очі і наніс удар правою долоною в ділянку носа. Після удару я впав, приблизно не віднесло на один метр, і Мельничук хотів мене докопати, але мої друзі його спинили. Я відбіг буквально на 30 метрів, щоб позвонити батькам. На місце сутички прийшли батьки. Юрій Перепічка каже, тоді обвинувачений почав погрожувати розправою зброєю. Мельничук витягнув пістолет і, направивши на мою мати, сказав, що зараз всіх розстріляють. Через брак часу засідання перенесли на 10 листопада. Його розпочнуть з допиту свідків. Мар'яна Басалига, Ігор Струк, ТРК «Карпати».